Збираємо слава двері, лахвалем зачиняємо. То сюди треба? Пане, зупиніться, двері зачиніть, будь ласка. Прошу. П'ємо. А що це таке? Прошу. Вниз, праворуч, вихід через бункер. Да, лахвалем двері зачиняємо. Сідати білі, ні, стоп, там білі. Я не спорю.
Добре, слава Україні, повстанці! Героям слава! Що там якось день проходить? Микола крок вперед! В тебе як день? Стоїть? Ти молодий хлопець, була біда і було оборот. Файно, добре, стати стоїть. Христинко, крок вперед! Та, Іванко, В тебе яке було завдання? рандувати цілий день. Ого, і кого рандуєш? Тебе все виходить. Ну а я вже всі мозки мені виграндувала. Добре, стати в стрій. Максим, крок вперед. Кажи, Іван. Ти мав нині нагнати медовухи раз. Є. Два. Та гіляка пуста. Москаля, ну не висить, от бачите, гіляка пустує. Що то за біда? Ти по столах сидив. Що, а що, накрутив ковбаси? О, там Вуйко за 3-2 її вже доїдає. А ну Вуйко, руку до гори підніміть. Вуйко, там піднімайте, ковбасу я їсть? там за вас. Піднімайте руку. О, бачите? За ту руку сі возьмеш і підете разом шукати москаля і Питання є. повішати свіжого. Питання є. Бо біда, нема з чого ковбаси крутити. Стати в стрій. А ми паштет з нього їли. Ромчик, крок вперед. До тебе питань нема, ти золотий чоловік. Стати в стрій. Файно, панство, тепер хто мені скаже, який у нас сьогодні день? Неділя. 17 Так, день. так, добре. Цього місяця. 18-й день місяця, в принципі. Так, ти це не помиляєш, добре. місяця, перепрошую. Добре, а якщо більше масштабно думати, то який? Ну, крім того, що Рух програв у футбол. Це як Карпати вчора. Я ніколи не Львові вели обмеження по електриці. А йди, все, коротше, хто не знав, тому скажу, хто знав, той буде пам'ятати, тому нагадаю. Сьогодні 907-й день річного протистояння українського народу проти тої тупої, немитої, небритої, обісраної і обриганої москальні. Тож давайте назву трохи їхні втрати від початку повномасштабного вторгнення. Отже, на нашій землі їх вже подохло 599 350 економічних. Це ще за скоро, їдемо далі. 8508 танків, 16 480 бойових броньованих машин, 367 літаків, 328 тих їхніх блохольотів, як не кажуть, що гелікоптери, 28 кораблів і один підводний човен вже теж не буде плавати. А тепер можна оплесками подякувати нашим Правильно, дякувати оплесками і словом то одно, а друге ми маємо допомагати нашим хлопцям тут, а вони захищають нас там. Тож передаю слово Владиславу Сотнику. Слава Україні, панство! Як казав Іван, оплески то файно, але, будь ласка, давайте не забувати, завдяки кому мир і спокій можуть почати. Сьогодні командою Київка проводимо збір на пікап для 81-ї окремої аеромобільної бригади 90-го батальйону 16-го напрямку. Роздо скринька. Я після збору підходжу до кожного з вас. Хто має бажання, закидає, хто не має, то його знайдемо. Усю валюту, особливо люблю рублі. Хто дає рублі, я посилаю до нього Максима і з тим паном, який піднімає руки, де ковбасу кладе. Є свіжа ковбаса. Так, а є QR-код до Балабан, якщо не маєте з собою готівки. Дякую за увагу, після збору підходу до кожного з вас. Та на цьому оголошую офіційно вечірній збір завершеним. Після команди розхід ви собі продовжуєте відпочивати. Зв'язкові йдуть далі щось трохи бігати, робити вигляд, що вони щось роблять. А Влад підійде до кожного з вас. Уа! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Путін курва! Я не чую! Розхід! Слава! Так, хто має бажання, скринька є, закидаємо ще сльози.